Проголошення незалежності України сприйняв як особисте щастя. Саме такі слова видатного Євгена Концевича відтепер викарбовані на гранітному рушникові. 5 червня житомирському письменнику виповнилось би 80. Згадали про шкільні роки в Житомирській гімназії та про доленосний випадок, що прикував до інвалідного візка на все життя. Красень Женько Концевич з друзями вирушає на Тетерів купатися. І цей останній похід був трагічний для нього, бо додому його вже привезли на інвалідному візку. Однодумці говорили, як при житті Євгена Васильовича любили збиратися в його садибі, що за життя літератора перетворилась на самобутню школу великого українця. Завжди пам'ятається він нам, як людина залюблена в життя. Ні жодної скарги на свої тілесні недуги. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди такий, що радіє життю і тільки оптимістично налаштований. Я вважаю, що кожен з тут присутніх долучився до того, щоб пам'ятали Євгена Концевича, до того, щоб одна з вулиць, де незабаром житимуть герої АТО, була названа на честь Євгена Концевича. Все життя Євген Концевич боровся із несправедливістю та навчав бути сильним і духом. А ще захоплювався голубами та міг годинами спостерігати за дивовижним льотом своїх улюбленців – птахів миру. Геть йому вже погано в кінці свого життя, він мені казав, Люда, повіддавай всіх голубів голубівникам, і вони тобі не потрібні. А я йому писала, бо вже говорить, бо він і чув, я люблю голубів, в них твоє життя. І якщо тебе не буде, я все одно голубів буду тримати. Каліка – то стан душі, а не хвороба тіла, так часто говорив Євген Концевич. Лицар нескореного українського духу жив, творив і вірив в гідне майбутнє України.